Вдають податківців та виманюють у людей гроші. У ДПС застерігають, на Прикарпатті активізувалися шахраї. Невідомі телефонують підприємцям, представляються працівниками податкової інспекції та вимагають перерахувати певну суму коштів на картковий рахунок. Такі випадки вже зафіксували у двох районах області. Зокрема, на території Галицького району виявлено випадки телефонних дзвінків невідомих осіб, які дзвонять до суб'єктів господарської діяльності, представляються псевдоподатківцями і залишають свій номер телефону, за яким зобов'язують підприємцю зв'язатися з ними. Якщо підприємці телефонують по цьому номеру телефону, представляється особа, що ніби це керівник Галицької ДПІ, і говорить, що потрібно певну суму завести, зарахувати на такі-то рахунки. Ну, це шахрайські дії, такі аналогічні випадки виявлені і в Тлумацькому районі. Подібні факти, кажуть податківці, трапляються мало не щороку і телефонують аферисти зазвичай з різних номерів, тож закликають людей бути пильними та не дозволяти вводити себе в оману. З метою легкої наживи до громадян, до суб'єктів підприємницької діяльності можуть телефонувати з різних номерів телефонів, вказувати різні реквізити банківських установ. Насправді це шахрайські дії, податківці до цього не мають жодного відношення. Якщо вам стало відомо про такі факти, просимо повідомляти у відділ з питань запобігання та виявлення корупції або в органи Національної поліції. Про факти шахрайських дій можна повідомити і на гарячу телефонну лінію ДПС України «Пульс». Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.